коза піполем. Притомились у них коні. Дякуємо. Тут, звичайно, на цьому майданчику трошки обмежено в нас рухи, так, тому що в нас тут є дроти, але сьогодні на концерті, звичайно, в нас будуть радіомікрофони. Ми замовили світло, ми замовили звук. Світло приїхало аж зі Львову. Зі Львову буде сьогодні реальне шоу. Ми збираємось добре так попрацювати, відпочити, щоб розігнати всі ці карантини, щоб нарешті запрацював в нас тут спокій і ніяких хвороб у нас не було. Ну що ж, а зараз ми заспіваємо пісню, яка вам всім дуже добре відома.